Дякую за службу. Уже зробив. Але я не розумію. Як ви почуваєтеся? Під лопатою. А ви де? Воюєте. Під роботою. Головне, що ви жили. Дякую вам за службу, дякую за те, що захищаєте Україну в такому важливому денному напрямку нашої держави. Але ж я вирішив, що ви точно. Цього найкраще. Дякую.